Шановні колеги, вельмишановний пане Президенте, від імені Верховної Ради України дозвольте висловити щиру вдячність вам особисто та всій європейській спільноті за єдність та тверду і непохитну підтримку нашої держави у ці складні часи. Від початку повномасштабного збройного вторгнення Російської Федерації в Україну наші партнерські відносини зміцнюються з кожним днем. Ми, як ніколи, відчуваємо потужну допомогу європейських друзів. Дякуємо, що разом з Україною захищаєте демократію, верховенство права та право на свободу і гідність для кожного громадянина. Підтримуючи одвічне прагнення українців жити в європейській родині, наша держава робить все можливе, щоб якнайшвидше розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу. Щиро сподіваємось на позитивну оцінку Європейським Союзом результатів виконання нами 7 рекомендацій Європейської комісії. Ми високо цінуємо допомогу, яку отримуємо від Європейського Союзу – макрофінансову, військову, гуманітарну. Дякуємо за схвалення нової макрофінансової допомоги на 2023 рік. Це вагомий внесок у підтримання стабільності нашої економіки. Разом з тим, для нас важливе поглиблення санкційного тиску на державу-агресора, у тому числі задля припинення ракетного терору, щоб повністю заблокувати можливість подальшого виробництва ракет у Росії. Розраховуємо на подальшу активну роботу і у цьому напрямку. Я хочу нагадати, український парламент 7 жовтня 2022 року звернувся, зокрема, і до колег з Європарламенту стосовно створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії проти України. І от буквально щойно Європарламент майже одностайно ухвалив резолюцію про створення спецтрибуналу для переслідування злочинів проти агресії України. Це перший, але, мабуть, найважливіший крок до засудження і справедливого персоніфікованого покарання терористичного режиму Путіна. Упевнені, що разом з такими надійними друзями у Європейському Союзі ми здолаємо агресора, відновимо міжнародну справедливість та покараємо воєнних злочинців, які у 21 столітті чинять геноцид українського народу. І сьогодні, попри загрозу повітряних атак і реальну небезпеку, наші віддані друзі з нами. Вчора, пане президенте, я з величезним інтересом слухав ваш виступ у Європарламенті. Послідовно і всебічно підтримуючи нас, ви рішуче виступили за надання Україні більше озброєння, передусім танків. Тому дякуємо вам від імені парламенту за це. Це відповідальна і лідерська позиція. Вірю, що до неї прислухаються і інші світові та європейські лідери. Шановні народні депутати України, до слова запрошується справжній друг України, президент Європейської Ради Шарль Мішель. Прошу привітати. Mr. Speaker, dear Rusland, dear members of the Parliament, Excellencies, ladies and gentlemen, dear friends, first of all, I would like to offer my sincere condolences. Перед я хотів би висловити велике співчуття всім, хто постраждав вчора у авіакатастрофі, не кажучи вже про всіх тих, хто загинув під час агресії Росії проти України. Уявіть собі, я страшенно
вчулений бути з вами сьогодні. Майже рік тому ми так само відчували біль. Ми були перебували просто в великому шоку від російської брутальності, яку сьогодні бачимо в Соледарі, в Бахмуті, та що вже говорити в багатьох населених пунктах України. Жахливий напад на звичайну будову в Дніпрі, внаслідок якої загинуло десятки людей. Вони руйнують вашу інфраструктуру, обстрілюють ваші міста, ціляться на ваше право просто існувати. Чого? Та тому що ви хочете бути вільними українцями, ви хочете йти своїм шляхом, ви обрали демократію, Європу, тож обстрілюючи Україну ракетами, Росія обстрілює і те, в що вірить Європейський Союз, обстрілюючи самі підвалини нашого Союзу супостав після перемоги в Другій світовій війні, спирається на мрію про мир і процвітання на Майдані після 20 років набуття незалежності. Українці вирішили ствердно підтвердити, що вони українці. І сьогодні я приїжджаю в Україну, аби сказати вам, народові України, що ми українці разом з вами. Шановне панство, з першого дня цієї війни ми розуміли, що це не просто вторгнення в Україну, це напад на наші спільні європейські цінності, на нашу європейську безпеку, на наші спільні європейські засади і мрії. Шановні друзі, це не просто війна. Це стратегія систематичного знищення, аби ви підкорилися, аби ви згодилися бути васалами. І ця стратегія не буде успішною. Україна не зламати. Україна горда, сильна, смілива. Вінстон Черчилль якось казав, що свобода і надія є найпотужнішою зброєю в боротьбі проти нацистів. Шанове панство, Нельсон Мандела з своєї в'язничної камери зумів звільнити своїх людей, свій народ. І сьогодні Володимир Зеленський надихається вашою спільною духом, і цей дух Черчилля, Мандели, мабуть, можна знайти в серцях кожного українця. Я бачив і в Одесі, і в Бородянці, та й у Києві. Ви переможете завдяки цьому духові. Ми разом з вами. З першого ж дня Росія прорахувалася. Україна не впаде, як і не впала. Європейський Союз об'єднаний більш ніж коли-небудь, і наші зв'язки міцніші, ніж раніше. У мене кілька спогадів зараз виринають в пам'яті. В березні 21-го року я був на Донбасі разом із вашим президентом і казав, що Росія не посередник, говорив він, і він мав рацію.
24 лютого цього року президент ваш мені сказав, це не просто розширення операції, це повномасштабний напад. Тоді він звернувся до Ради ЄС, до 27 лідерів і сказав, тоді, хто знає, можливо, я востаннє виступаю, звертаюся до вас. Я був шокований, це був той момент, який відкрив нам очі. Треба ухвалювати сміливі рішення. І зрозуміло було, що тут не лише про долю України йдеться, а взагалі про долю всієї Європи, майбутнє нашого континенту і в те, що європейці успадкували від своїх батьків в червні. Наступив ще один важливий момент. Ми вирішили надати Україні статус кандидата в Європейському Союзі, аби Україна зрозуміла, що вона буде в Європейському Союзі, і ми обов'язково зробимо все для того, щоб це стало реальністю. Дорогий, шановний пане Голово, мої дорогі українські друзі, у мене є теж мрія. Я мрію про те, що скоро стане або президентом Ради Європейського Союзу, або очолить Європейську комісію, або Європейський парламент. Шановні народні депутати, от я тут сьогодні і приїхав я для того, щоб висловити підтримку вам. І ви знаєте, що 18 мільярдів євро на 23-й рок – це гарантована сума. От ми 45 мільйонів тонн зуміли допомогти Україні експортувати, і ми надали притулок багатьом українським громадянам, жінкам і дітям, і надаватимемо притулок українським біженцям і далі. Ми допомагаємо вам отримати перемогу на полі битви. Нам, ми чули, потрібна зброя, боєприпаси від вашого президента на початку цієї війни. Буквально за 3 дні по тому було ухвалено відповідне рішення. Зараз вже ця зброя і боєприпаси надходять до України. 11 мільярдів євро ми зуміли мобілізувати для створення оборонного фонду. Ми ухвалили рішення провести підготовку 15 тисяч українських вояків, і ми знаємо, що найближчими тижнями справді будуть вирішальними, і тому вам треба більше системи ППО, більше далекобійних ракет і танки. Причому потрібні вони вже зараз.
Шановне панство, ми допомагаємо вам і на міжнародній арені, і намагаємося зробити все, щоб ізолювати Росію. 9 пакетів санкцій вже ухвалено, але це не кінець. Ми хочемо забезпечити підтримку вашій країні в Африці, в Латинській Америці, в Китаї, в Азії. На кожній зустрічі ми закликаємо надавати підтримку вашій країні. Шановне панство, я не маю ані краплі сумніву в тому, що Україна відновиться, завдана їй шкода буде компенсована, і, зокрема, і за рахунок тих активів, які заморожені будуть в Європі, і всі ті, хто відповідає за всю цю шкоду, мають бути притягнуті до відповідальності відповідно до норм міжнародного права, аби всі українські жінки, діти і чоловіки, які постраждали, всі ті, хто втратив свою родину, аби всі ті, хто борються на полі бою, хто підтримує ваші зусилля, хто піклується про поранених, могли сказати, що справедливість восторжествує. Ми знаємо, що хочете, щоб війна агресивна закінчилася. Ми поділяємо цю думку і тому підтримуємо ініціативу президента Зеленського «10 пунктів плану миру». Скоро відбудеться саміт Європейського Союзу Україна. І я сподіваюся, ми зуміємо і тоді висловити свою підтримку Україні і її рухові до Європейського Союзу. Мої братове і сестри, дорогі українські, ви зрозуміли, що таке свобода, ви знаєте, що таке цінності, які ми поділяємо з вами, ми, європейці. Ви вирішили приєднатися до нашого Союзу і заплатили, платите за це величезну ціну, ми ніколи не забудемо. Я зустрівся з хлопчиком у Бородянці. Він мені розповів історію таку про те, як російські солдати нападали його, бабуня звернулася до них. І він сказав, що він відчував. Він сказав мені, про що думав, про що мріяв. Дитина ніколи не мала б такого відчувати. Ані в Україні, ані де-інде в світі, шановне панство. Очі цієї дитини я не забув. Європейський Союз разом з вами сьогодні і завтра. І ми залишатимемося з вами стільки, скільки це буде потрібно, аби ця війна, що викликала стільки страждань, закінчилась. Я абсолютно переконаний в тому, що на всіх ти, на дитину цю з Бородянки, на всіх вас чекає набагато світліше майбутнє в складі Європейського Союзу, в мирному світі, в процвітаючому суспільстві. Не можна думати про процвітаючу безпечну Європу без процвітаючої безпечної України. Вільної Європи без вільної України не може бути. Наше майбутнє пов'язане назавжди. Слава Україні! Хай живе Україна, хай живе Європа!
Шановні народні депутати, давайте ще раз подякуємо вельмишановному пану президенту Європейської Ради, керівникам та представникам дипломатичних місій держав-членів Європейського Союзу за участь у пленарному засіданні та за послідовну і беззастережну підтримку України.